Саша, дякуємо тобі. Прибув до нас Mavic, який ти передавав. Ми будемо боротися за нашу свободу. Дякую, що ти теж піклуєшся про нас. Дякую за те, що ти справжній українець. Те, що ти постарався, для хлопців це очі. Це саме основне. Вони тепер будуть бачити російські війська. Дрон, на який 25 тисяч гривень зібрав восьмикласник Олександр Посвістак та 45 тисяч додали його батьки, вже у морських піхотинців, які з передової передають хлопцю вітання. Відчуття просто переповнюють. Це неможливо описати. Мені було неважливо, кому його передати. Головне, щоб воно надійні руки досталось і щоб воно давало якусь дію. 2 роки тому Олександр став збирати гроші на дрон, яким, розповідає, хотів знімати мальовничі краєвиди нашої країни. Зараз, коли в країні повномасштабна війна, захотів зробити свій внесок в перемогу та передав кошти громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Хлопець говорить, на цьому не зупинятиметься. Я би хотів ще зробити ще один збір, але вже більш масивний. Там, де не я один буду збирати, а багато людей. Коли ми познайомилися з родиною Олександра, з родиною Посвістаків, я зрозуміла одне, що, знаєте, от цей генотип, він дуже важливий. Сім'я, батьки, виховані, самодостатні, інтелігентні. І вони підтримали цю ідею. І насправді, я думаю, що оця історія, це буде передаватися з покоління в покоління. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.